У Житомирі планують відновити рух трамваїв. На сьогодні попередньо вже є у нас попередня інформація, що, скоріш за все, буде. На демонтаж зруйнованого приміщення 25-го ліцею витратять 9,5 мільйонів гривень. Роботи розпочнуться через 2 місяці. Учні спеціалізованої школи носять взуття, яке виготовили на уроках праці. Будівлю ліцею номер 25 у середмісті Житомира, в яку 4 березня 2022 року влучила російська ракета, демонтують. Таке рішення ухвалили на засіданні сесії міськради 23 лютого. Розуміємо, що це небезпека дітей, ми вже чекати не можемо. І сьогодні рішення ми виділили 3 мільйони, якщо не помиляюсь, попередньо на проведення тендеру. В програмі ми зазначили суму 9 мільйонів. Керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Лазунов розповів, що на виконання робіт вже розробили проєктно-технологічну документацію. У нас в управлінні сьогодні було виділено кошти на проведення розроблення проєктно-технологічного завдання на демонтаж і виділено кошти в сумі 9 мільйонів на проведення самих робіт. Найближчим часом ми оголосимо закупівлі на Прозоро щодо проведення даного заходу і десь місяця через два я планую розпочнутися самі роботи по демонтажу. За словами В'ячеслава Глазунова, будівельні матеріали, які залишаться внаслідок демонтажу, після отримання рекомендацій екологічних служб, можуть використати повторно. Матеріали, які будуть при демонтажі, да, їх потрібно подробити, да, є матеріали, які можливо можна буде використати в подальшому нашими комунальними підприємствами. Зараз після того, як от пройде вся процедура підписання сесії, ми почнемо складати технічне завдання. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне, новини, Житомир. У Баранівській громаді на Житомирщині вибухотехніки знищили 400-кілограмову бойову частину російської ракети. Її уламки у лісі знайшов місцевий працівник лісгоспу. Про це він повідомив поліції. Правоохоронці обстежили місцевість та знешкодили виявлені частини боєприпасу. Бойову частину ракети знайшли трохи далі від місця падіння уламків. За словами заступника начальника вибухотехнічної служби поліції області Віктора Ганжі, бойова частина найтяжча відокремилась від ракети раніше і нерозірвана впала. Тому її знайшли пізніше. Підходимо до місця вибуху. Розміри величезні. 400 кілограмів вага, от вона мала в собі всередині заряд вибухової речовини, металеві осколки дуже небезпечні від неї. Крім того, найнебезпечніше було те, що в неї було всередині вставлено 2 детонатори, які не спрацювали і які при некваліфікованому поводженні, необережному якомусь такому впливу на них, вони могли спричинити вибух. Аби підірвати бойову частину ракети, вибухотехніки задіяли спеціальну техніку. Боєприпас помістили глибоко у землю, після чого знахідку підірвали. Віктор Ганжа каже, знешкоджували боєприпас на місці, адже під час транспортування він міг вибухнути. На місці, де підірвали частину ракети, утворилась майже 10-метрова вирва. Огонь. Страшні такі масивні, з гострими рваними краями осколкові елементи, які розлітаються в різні сторони. Якби її не вдалося закопати, скажімо, в ґрунт, то вони могли б розлетітися на всі околиці і навіть попасти в населені пункти. Ну що там, де вони розліталися, ми були свідками, деякі з них прошивали дерева діаметром до 1 метра. Дмитро Поліщук, новини, Суспільне, Житомирщина. Рух трамваїв у Житомирі можуть відновити. Про це 23 лютого після засідання сесії міськради сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Якщо в нас буде достатній об'єм електроенергії, трамваї підуть. І от на сьогодні попередньо, 27-го ще чекаємо рішення, але на сьогодні попередньо вже є у нас попередня інформація, що, скоріш за все, буде. Вчора якраз проводив нараду голова Конгресу місцевого самоврядування, голова віце-президента, був голова «Укренерго», обговорювали всі ці питання і вчора запевнили те, що є можливості по отриманню додаткових лімітів. Тому ми вже готуємося до запуску трамваїв.
20 січня директор з експлуатації електромереж «Житомиробленерго» Олександр Шебестюк розповів Суспільному, що рух трамваїв у Житомирі енергозатратний, а потужностей через влучання російських ракет в енергооб'єкти на той час були обмежені. Коли ми маємо потужність одного трамваю від 30 до 45 кВт в залежності від пори року, тому що в трамваях так само є опалення і воно ж таки знову електричне, то можна вважати, що на сьогодні це близько 40 кВт один трамвай. І враховуючи, що на квартиру потрібно близько 5 кВт потужності, ви можете порахувати, або їде трамвай, або певна кількість населення не має електропостачання в квартирах. Нагадаю, рух трамваїв у Житомирі призупинили 16 грудня 2022 року. Працівники ТТУ оглянули їх технічний стан та поставили на зберігання. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне, новини, Житомир. Це у нас тисячна подушка, на якій ми збираємося зібрати підписи всіх тих, хто до цього долучився. Із серпня 2022 року 1500 подушок для військових на передову та для шпиталів пошили волонтерки із Нововинської громади. Валентині Миколаївні 82. Свою однокімнатну квартиру жінка перетворила на майстерню. У під'їзді стоять мішки із синтепоном, у кімнаті готові подушки двох розмірів – 30 на 35 та 35 на 45. Вже запаковані для відправки. Оце для прифронтового шпиталю. От. Подушка така, що можна і дійсно цю навлічку можна і поміняти, і випрати, і зручно. Зараз готових 30, і оці сьогодні до шиї ще буде 15. Валентина говорить, що матеріал для подушок приносять сусіди і волонтери. Тільки руками шили, бо не було машинки. Я думаю, ну що, ну руками шили, повільно. Спочатку я одна, десь біля 100 подушок зробила сама. А потім потихеньку, нікого не заставляла, вони підтвердять. Самі поприєднувалися. От, і ще сусідка тут ще в шостому будинку живе, вона молодша, в неї машинка. І я так запитала: Ліна, ти не могла б? Значить, та, Боже, вона з задоволенням. 78-річна Людмила Васютіна каже, що на виготовлення однієї подушки витрачається 15-20 хвилин. Головне, аби синтепон був якісний. Режим. От так, для удобства. Заповняємо до краю. Заповнили, розрівняли. Так, всі уголочки, щоб були повненькі. І вже руками, це наша робота, зашиваємо отак. Зять Валентини Миколаївни Володимир допомагає пакувати та розвантажувати матеріали. Чоловік розповідає, що коли жінки працюють, забувають поїсти. Їсти приготувати. Та ні, це немає. Вони навіть не мають часу поїсти. Отак ось сядуть і забувають. То кофе якийсь, каву принести якусь там. Ну, тобто, все, що можна, Вова зробив, пішов зробив. Нашими подушками військові доукомплектовують спальники та використовують у танках, розповідає Валентина. В інтернеті написали, в Фейсбуці хлопчик написав, що це те, що треба, саме те, отак. І коли я це отримала, таке добро, то ми вже не зупинялися, ми вже шили і шили. Ці подушки дуже багато частин, вже їх віддали вони. Я навіть в Фейсбуці читав, що воїни писали, хто зміг, що дуже хвалять ці подушки. Вони беруть механіків-водітелі, водії на БМП, на танки, щоб підкладати на сидіння, щоб не так було жорстко їм сідати. Майже на кожну подушку пришивають карман, куди кладуть захисну молитву для воїнів. Псалом 90-й. Ось кишенька. Вона була в кожній подушці. Он ложи свою головку, перекрестився, поблагодарив Бога, вспомнив свою сім'ю, своїх діток, своїх родних. Яскраві кольори подушок мають нагадати нашим воїнам про дім, де їх чекають із перемогою, каже Валентина. Гітлер забрав моє дитинство, а Путін – старість. Розумієте, коли почалась та війна, то мені було 3 місяці всього. І зараз, коли дивишся на те, що відбувається, на цей безлад, це вже не злість, а лють, зрозуміть поведінку тих людей просто неможливо. І
звичайно, не зупиняюсь, того, що хочу, щоб було все добре, хочу, щоб перемогли, і вірю в те, що переможемо. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, новини, Житомирщина. У нас відбувається все поетапно. Один учень робить одну операцію, потім передає другому учню, який буде затягувати заготовку. Ніби це такий виробничий процес. Зазвичай одну пару взуття учні старших класів виготовляють упродовж 2 тижнів. Діти роблять взуття самі для себе, потім вони його носять, забирають собі додому, навіть роблять подарунки комусь там на Новий рік. У нас багато хто захотів зробити своїм рідним, мамам, сестрам, кімнатні тапочки зі шкіри, і вони це зроблять з задоволенням і відчуття, що подарунок можна зробити самому, і це буде найкращий подарунок, це теж дуже добре. Влад і Вадим рік тому почали виготовляти взуття у шкільному гуртку. Зараз хлопці – дев'ятикласники. Розповідають, за рік шили не тільки черевики. Ділаємо обув, допомагаємо нашому другу. Там він трохи приболів, але ми йому зараз допомагаємо. Він нам товариш, він нам допомагає в труді минути. Саме більше подобається урок майстерні. Коли ми приходимо, можемо робити собі там тапочки, кросовку, кросовки, сапожки, кошельки, сумки. Приємно носити, коли власно зробив самими руками. Директорка школи Світлана Лесик каже, що випускники можуть працювати майстрами із виготовлення взуття. Вивчаючи запит суспільства на різні професії, ми побачили, що хлопці дуже цікавляться саме взуттєвою справою. Тому що мало у нас місць, де діти можуть володівати такими навичками. Житомирська спеціальна школа – учасник всеукраїнського проєкту «Перша професія». Він допомагає дітям отримати практичні навички, які вони можуть використовувати у дорослому житті. Вони якісь кошти перші свої отримують, кишенькові за це. І вони вже з шкільних років вони вже привчаються до фінансової грамотності, вони вже вчаться планувати свій бюджет, вони розуміють, що кошти можна заробити, вони відчувають в собі силу, впевненість. Тетяна Докеч, Ігор Греч, Суспільне, новини Житомир. В той момент, коли я п'ю каву, можливо, якогось мого однолітка, зараз вбивають окупанти. Все залежить від людей, але, як на мене, цей ворог ніколи не змінюється. Він як був, вони як були 300 років тому моральними виродками, так вони зараз і лишились. Вони впливали психологічно, пробували впливати, вони втручались в наш радіоефір. Набираю маму і думаю, що я буду казати. Такий думаю, скажу: мам, привіт, я в госпіталі, типу, якось не ок, типу, можеш лякатися. Коли лежиш в окопі, а там, наприклад, дощ іде, ти не встиг накритись, там тебе заливає, а паралельно ще може артилерію обстрілювати, то різні думки в голову йдуть. Перший бойовий досвід, поранення, поведінку ворога та нашу перемогу. Дивіться в інтерв'ю з офіцером Збройних сил України Леонідом Матієвським 24 лютого на ютуб-каналі «Суспільне Житомир». 24 лютого в Житомирі вночі до 2 градусів морозу, в день до 5 тепла, хмарно, з проясненням, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі 2 градуси нижче нуля, в день 4-5 тепла, хмарно, з проясненням, без опадів. У Коростені вночі до 2 градусів із позначкою мінус, день плюс 4-5 градусів, без опадів. У Малині вночі 3 градуси нижче нуля, в день 4-5 вище нуля, хмарно, з проясненням, без опадів. У Звягілі вночі до 2 морозу, в день близько 5 тепла, хмарно, з проясненням, без опадів. В Овручі впродовж ночі 3 градуси морозу, в день плюс 4, хмарно, з проясненням, синоптики опадів не прогнозують. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.